Німці рятуються від спеки пивом. Хмільний напій зараз настільки популярний, що тамтешні бровари скаржаться на нестачу пивних ящиків та пляшок. Лише за два попередні місяці вони продали рекордну кількість пива. Виробники кажуть, замовили додатково тисячі ящиків, проте їх усе одно замало. Деякі броварні вже закликали німців у соцмережах перед відпусткою здати всі порожні пляшки. Мовляв, поки вони грітимуться на пляжі, броварі знову наповнять посудини пивом.